Поехали. Короче, всем привет. Зустрічаються якось, короче, два мента, і там випили 50 грам, жаліються один одному, типу, про життя свою ліхую. Він каже, слухай, каже, останнім часом щось взагалі в сексі, типу, херня якась, задоволення не отримує. Він каже, другий каже, слухай, є, короче, в мене є схема одна. Короче, займайся жінкою сексом, вже чую, що от-от, вже стан екуляції. А достаєш з-під подушки ствол, стріляєш в потолок, каже, в неї від страху там все зжимається, просто неймовірні відчуття. Ну, розійшлися, той подякував, там через деякий час зустрічається, той каже, ну як, слухай, як метод? Каже, та пішов ти нахер. Каже, в смислі? Та коротше, після вчора займаємося з жінкою сексом, все, відчуваю, що вже от-от-от зараз стрілю, достаю ствол, як гаратну вверх. Каже, мало того, що чуть пісюн не відкусила, та ще на лице насрала. Короче, підписуйтесь на Енді. Юра? Дурок дурний. Слухайте цього придурка, підписуйтесь на наш канал і будемо весело. Це Макс. Підписуйтесь на NBA TV, на КВН теж. Всім пока.